зверха над цими камерами і картами, і на берегах є очерет. Невідомі підпалили цей очерет, і зараз є незначне задимлення. На протязі всього робочого часу ситуація моніториться, проводяться дії до загашення цього загорання очерету. В даний момент це тільки одна мулова карта. На даний момент її зараз гасить машина, є незначне задимлення, яке буде ліквідоване. Так що людям нічого боятися і переживати, нічого страшного там немає. Можливо, бувають ще пожежі сухої трави, яка знаходиться за територією очисних. Так що в нас на території очисних все добре і все спокійно. Ситуація тримається під контролем і постійно моніториться.